Ці кадри приголомшили всю Україну. Маршрутне таксі на швидкості врізається в фуру, внаслідок чого гине 10 людей. Ще 10 потрапляють в реанімацію. Чому водій маршрутки не намагався гальмувати та чому взяв мікроавтобус вдруге, навіть не маючи дозволу на перевозку людей, досі не зрозуміло. Та ці події стали дзвіночком для уряду, аби ретельніше зайнятися питанням перевізників. Урядом та керівництвом Нацполіції в тому числі прийняті відповідні доручення про посилення посилений варіант несення служби. Основна увага звертається на даний момент на пасажирські перевезення для забезпечення людей та недопущення травматизму. Ціль наша – виявляти порушення під час пасажирських перевезень. Восьма ранку в Мукачеві. Маршрутні автобуси та маршрутки виконують свої ранкові рейси, а патрульні та працівники Укртрансбезпеки вже на світанку приступили до своєї роботи. В місті Мукачеві з 6 ранку проходить рейдова перевірка спільно з патрульною поліцією по виявленню порушень на пасажирському транспорті, а також забезпечуємо безпеку руху. Дайте паспорт маршрута, розклад руху, схему маршруту. Рухівка. 30 секунд і вільно. Там ще один доказаний. Все сижу. Пан Іван – один з небагатьох водіїв, в якого при перевірці все виявилося в порядку. Старався я, щоб буде то було все, та їх хазяїн, щоб буде був порядок. Машина має бути у хорошому стані, і документи, і остальне. Та, на жаль, таких водіїв дуже мало. Зазвичай в кожного другого виникають проблеми при перевірці документів чи технічного стану автотранспорту. Та одне з головних порушень, каже Мирон Криванич, це відсутність медогляду водіїв. Ну, одне з таких порушень – це багато хто з водіїв порушує, значить, зранку, що рейсує, перед рейсою медичний контроль. Дуже багато водіїв не проходить, нами виявлені такі порушення. Значить, потім транспортні засоби, які допускаються на лінію для перевезення пасажирів, не проходять відповідний технічний контроль, огляд механіки. Це законом України про автомобільний транспорт. У нас передбачено, що змінний перед рейсою медичний контроль та огляд, технічний огляд транспортного засобу, на якому здійснюється перевезення. Таких порушень зараз останнім часом дуже багато нами виявлено. Самого ранку порушників вистачає. Вже було складно сьогодні десь около 10 матеріалів. Із них 6 адмінпротоколів, стаття 164, частина 1 – це відсутність ліцензії і дозвільних документів. Пан Микола – один з водіїв, на кого склали акт, адже в його автобусі не виявилося аптечки. Такі рейдові перевірки перевізників триватимуть до кінця місяця. Коли читаєш ці повідомлення про те, що і діти загинули, і родини, ну це просто катастрофа і жах, і просто людський біль. Зараз потрібно негайно посилювати оперативний контроль за транспортом. При випусках, в'їздах транспорту, при в'їзді їх в населені пункти, які їздять між населеними пунктами, має бути контроль. На місцях всіх знають. Знають, де легальні, де нелегальні перевізники. Тому посилити треба відповідальність регіональних підрозділів. І, безумовно, зараз буде ще жорстка вказівка головам обласних державних адміністрацій. І я звернусь і до міських голів, щоб вони почали більш жорстко реагувати на ці речі. Прем'єр наголосив, посилять відповідальність для водіїв. Особливо жорстоко каратимуть нетверезих за кермом. Втім, навіть тиждень після минулої чорної п'ятниці нічому не навчив. Дороги і надалі збирали своїх жертв.